Коротше, то, що тут зелена трава ще нічого не значить, і то, що тут жовте листя ще нічого не значить. Зараз не осінь і не весна. Взагалі я накурений. А зараз... Так, Вадиме? Та ладно, зізнавайся, не сорвалися, брат. Блядь, блядь. Ну який нормальний чувак, а то буде на відеокамеру таку знімати там листя, траву і таке інше. Ну люди, ну погодьтесь зі мною. Я ж старий досвідчений хохол. Ну, нормальний чувак, який хоче розказати про те, яке зараз 8 січня. Та шановний, ну що ви таке кажете, ну кому це цікаво? Ну от якби окно когось нарика показав, ну це я розумію, це справа одна. А то йти знімати траву, ну погодьтесь. Ну це ж не серйозно, розумію. Ну якби я там якусь бабу голу зняв там п'яну з якимось чуваком. Ну це жодна справа, розумію, це ж зовсім інше. Вадим, ну що, ви зі мною не згодні? З ким я працюю взагалі? Та ладно, не кажіть, нормально, всі з ними працюємо. Так же, пробачте, живемо, і Крим відтяли, і війну виграли, і все-все-все, не розказуйте. Ви не вірте, що він хохол, він кацап. Та який я кацап? Кацап самий справжній. А що ви таке кажете, Вадиме, ну ви так мене образили, ну який же я кацап? Де як, де кацапи? Ну що, не видно. У мене ж така сальна, ото не буду казати, що. Ну я ж сало люблю. І зранку, і ввечері, і все, все, так, все. Ти прикидаєшся, ти сало їси, а потім йдеш в туалет, два пальці в рот і виригуєш. Та що ви таке? Ну ви мене зовсім ображаєте. По-перше, звідки ви це знаєте, чи ви за мною шпигуєте? Ні. Це і сало, і борщики з лучком, ну кацап, ну знайшли кацап. З яким лучком? Із цибулею, є українське слово, цибуля. Ну пробач, ну це ж русизм, це ж кляті москалі, ото понапиралися до ради, до адміністрації президента звідти. От бачите, вже травмують мою майже незайману психіку, українську, до речі. Цнотливу психіку. Нахуй. Цнотливу, от. Ага. Я ж кажу, це все клятий русизм, я в російській школі навчав. О, дивіться, білочка. Білочка. Білочка, білочка. У нас нічого, і скоро жиди на комірці пошьють. Білочка. Пошьють — це русизм. Блядь. Блядь. Наша нам ота білка драна. Ну, будь ласка, то на Троєщину, підіть, там вас буде. Грець — це западенське слово. Ну, то я ж кажу, що я казати хуй з ним. Ну що, ну нас же люди побачать, Вадиме, ну це ви хоча піками там якось затинаєте, ну я не знаю. Що ви то, ну я не знаю, я вас не розумію, розумієте? Поплюжити неньку українську мову, ну як не соромно. Такими, до речі, російськими словами, як хуй. Тільки треба затляти пі, а ви цього не робите. Не можна, ви, Вадиме, не можна. Так, повернемося до теми ролика. Сьогодні 8 січня, як бачите, де-не-де зелена трава. Ну, свято. Вчора було свято. Вчора Різдво Христове, до речі, так, погоджуюсь. А сьогодні яке свято? Листя пожовтіло, чи що? Це що, тепер на честь цього свята заснову? То нам вже ж і днів у році не вистачить. О, діти граються із чимось. Не таке? Треба тільки на дітях спекулювати. Ну маєте совість, пане Вадиме, що ви ото? А на кому ж спекулювати, як не на дітях? Ну не знаю, не знаю. Хоча б на Брітні Спірс. Чи там хто? Ксенія Собчак. Чи які там светські левиці, чи як їх зараз світські називають? Світські левиці, а не та светські. Та немає, светські. Не треба шведські, мене виправляти, на... шведські. Це хто взагалі накурений, я чи ви? Я скажіть, не курю. Це хто ж куриця, я не курю. Добре, значить забагато цибулі їсте. Невідомо що. Ви хоч не плутати цибулю з марихуаною, розумієте? Ну це ж знову нікуди не годиться. Треба ж якось гармонійно, що було. Там горілочка, там цибулинка якась, борщик червоний з бурячка такого добротного. А ви ото нахапались ото заходу там. Ви вивчили слово буряк, раніше ви казали свьокла. Та коли це я таке казав? Та не казали, було, казали. Та не брешіть, ну що ви то брешете, як то кажуть, і очі вкупі не тримаєте. Ну хіба ж так можна? Тримаю очі вкупі. Та я ж тримаю, ви що, вони мене завжди вкупі. Що, як, де? А ви ото таке розказуєте. Ото поновирощували собі оце. От заходу, до речі, як ото, я не знаю, якісь хіпі чи що. Ну що там, Ніл Армстронг вже висадився на місяць, Вадиме, ви маєте це знати. От бачите? Вони від зараз потягують посячину, якої у вас, до речі, немає. А якби була, могли б поділитися, бо якось так не по-українськи. Запрошувати гостя, не поділити з ними косячиною. Подивіться, цуцик, цуцик. Ви колись курили цуцика? Бля, зараз нас цуцик скурить.